шановні глядачі нашого каналу про Petiole Pro. І сьогодні у нас в гостях, по-перше, в нас сьогодні дуже оригінальна розмова, тому що ми буде вести українською мовою, на відміну від наших традиційних відео англійською. Але сьогодні у нас у гостях людина, яка може розповісти дуже багато про сільське господарство саме в Україні. І тому ми будемо вести нашу розмову українською. Ми раді вітати сьогодні у нас в гостях Володимира Павловича Майбороду, який є кандидатом сільськогосподарських наук і доцентом кафедри плодівництва та виноградарства Уманського національного університету садівництва. Доброго дня, Володимира Павловича. Доброго дня, пані Марино, і всі слухачі вашого каналу, так будемо казати. Дякуємо, дякуємо. Володимире Павловичу, дуже хочеться дізнатися спочатку, як же ви потрапили в сільське господарство і як ви почали свою кар'єру в університеті? Тобто, розкажіть, будь ласка, звідки все почалося? О, це можна заглиблитися дуже далеко. Ще в часи дитинства, мабуть. Ну, нічого, бо, у нас тому, що так це і починається з дитинства. Всі ми родом з дитинства. Так, да. Мене, мій дядько рідний, він був головним агрономом у Жоз-Природниківка. І ну, часто додому приїжджав на службові машини, такий бобік. О, і коли мене запитували, ким ти хочеш бути, то я казав, я хочу бути, як мій дядя Коля, їздити на бобіку. Тобто така невимушена така тяга до сільського господарства, вона була ще з дитинства, тим більше, що мої всі рідні сільські жителі і так далі. А потім, ну, поступив вже в Уманський сільськогосподарський інститут, тоді так він називався, численні переназви вже призвели до того, що зараз цей вуз називається Уманський національний університет садівництва в Україні, який є найстарішим вузом, який займається агрономією, садівництвом, зокрема, ще з часів 1844 року. Тобто вже досить велика історія і досвід навчання спеціалістів сільського господарства такий великий. Ну і я після закінчення нашого університету, я так і залишився в цій структурі, але працював 3 роки, навіть 3,5, бригадиром плодового розсадника учбового господарства Уманського національного університету садівництва. Угу. А які культури ви там вирощували? А господарство, досить така спеціалізація, господарство була широка, там і тваринництво, і рослинництво, і насінництво, і садівництво, звичайно. А вже наш цех садівництва в своїй структурі мав плодовий розсадник. Це елемент, яким займається вирощування садивного матеріалу. Звичайно, ми для своїх потреб вирощували садивний матеріал, це яблуня в основному, груша, кісточкові культури, там слива, абрикоса, черешня, вишня. Ну, це такі культури ми вирощували. І потім, працюючи бригадиром плодового розсадника, мене запросив в аспірантуру професор Олександр Васильович Мельник. І я вже займався в науковій діяльності також в галузі розсадництва. У мене, зокрема, і дисертаційна робота була на тему вирощування клонових піщер у відсадковому маточнику. І це з того часу, це, мабуть, було 1997 року. Коли це вже тісно науковою діяльністю почав займатися. 24 роки назад. Бо, ну, мабуть, да, вже так. І до цього часу це займаємося. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, тобто у вас є зараз студенти, у вас є ваші аспіранти, чи як саме ви будуєте зараз свою наукову діяльність? Ага, дякую. Наша діяльність – це викладання. Так, спеціальних предметів, зокрема, читаю
те саме розсадництво, загальне плодівництво, методику дослідної справи в галузі в нашій, методологію наукових досліджень, через що я і знайшов вашу компанію і зацікавився продуктом Petiole, який досить є таким зручним у використанні. А щодо наукової діяльності із студентами, то це введення дипломної роботи. Студенти ведуть дипломну роботу, закладають дослідження, роблять виміри, проводять статистичну обробку результатів, аналіз і доповідь, звичайно, до наукової спільноти. А також ось в мене була вже аспірантка Олександра Васильівна Полуніна, вона нещодавно, 2 роки тому назад, захистила дисертацію, і, зокрема, в цій же ж дисертації ми використали продукт Petiole Pro для, ні, здається, ще Petiole було. Так, тоді ще не було Petiole, пробували ще Petiole. Використовували. Її статтю Олександри Васильівни, яка є в перекладі англійською мовою, ми її використали також, розмістили на сайті, її розмістили в одному із наших переліків, де ми зазначаємо, що в нас вже існує 17 наукових статей, в яких посилаються на Petiole як інструмент для вимірювання площі листєвої поверхні. І от робота Олександри Васильівни Полуніної, вона також там є в цьому переліку. Дякую, дуже приємно, що наша співпраця, вона в правильному руслі розвивається. От розкажіть взагалі, як ви знайшли Petiole спочатку, і потім, ну, в чому вам цінність полягає того, що чим це краще, наприклад, цей самий Petiole, ніж ви там використовували б сканер, чи використовували б, наприклад, метод вирівнювання, чи висічок, чи інший метод? Да, це ціла історія, і все зводиться до одного – пошук найлегших шляхів, спростити собі роботу. Бо тому що, коли велика кількість варіантів, облікових рослин багато, то це дуже затримує мобільність видачі наукового продукту. І через ми користувалися до тих пір методом висічок. Це складний метод. Потрібно спочатку зважити вибірку листя, потім зробити висічки, зважити ці висічки за окремою формулою, провести розрахунки, яка потім нам показує, яка ж це можлива площа листка. Найточніший, звичайно, метод, який нас ще навчали в інституті, він є досить точним, це перенесення контурів листка на міліметровий папір, а потім підрахунок, скільки тих міліметрів має той листок. І це досить є точним. Я думаю, що... і потім ми, коли вже трошки набридло користуватися такими старими вже методами, ми почали шукати шляхи, як все спростити. Ну, використовуючи сучасні вже комп'ютерні технології, я затіяв розмову із Ігорем Мельником, це син професора Мельника, який в комп'ютерах розбирається гарно. І ми тоді придумали таку штуку. Брали листки, сканували їх на сканері. Потім ми використовували програму, яка щитує пікселі зображень і вже разом підраховує кількість оцих пікселів. Це вже було ніби цікавіше, але все одно по часу це потребувало досить великих затрат, все рівно, бо це треба сканер, треба розмістити листки, відсканувати, знову считати з програмою, перевести. Ну, це знов получилося те саме по часу. Хоча досить точно також получалось. Ми перевіряли, знову таки з тими методами порівнювали, то досить точно.
А точно через те, що це ж пікселі, а пікселі – це як міліметр, так що воно все сходилося. А потім я навіть зараз не можу сказати, як я потрапив на Петіоль, чи це була якась реклама, чи що. Ну я якось знайшов, і вона мене зацікавила. Знаєте, Володимире Павлович, я думаю, що це могло бути просто у 2015 році українські медіа написали про Петіоль. Можливо. Мені було дуже, я був здивований і було дуже приємно те, що цей продукт, він розроблений був якраз нашими співвітчизниками, скажімо так. І дуже приємно було, що Андрій Селізньов, він погодився приїхати до нас в університет. Ми запросили його безпосередньо на заняття з методики дослідної справи. І пан Андрій вже безпосередньо перед студентами презентував саму програму, підставки для проведення аналізу, пояснив, як це калібрувати смартфон, як знімати покази. Все це студенти наші чули безпосередньо від виробника, скажімо так, без трансляції викладача. Це було дуже, дуже класно. Зрозуміло. Це добре. А скажіть, от з того часу ви його використовуєте, і у вас є от зараз якісь побажання? Ну, дивіться, це ви говорили про Петіоль. А Петіоль Про чи почали ви використовувати? Чи ще не дійшли руки, тому що фактично важить, що зараз, я так розумію, сезон більш роботи інтелектуальної, а практична буде починатися з весни, я так розумію, чи як? Дякую, що нагадали. Саме співпраця через Андрія Селізньова якраз полягала не просто в рекламуванні якогось продукту, а в тісній співпраці, бо я йому багато побажань висловлював. Ми листувалися, висловлювали побажання, і я бачу, що враховано те, що ми пропонували, те враховано в програмі. Це класно. І скажімо так, це мене прив'язало до проєкту безпосередньо. Дякую. Тому що є зворотній зв'язок, це дуже добре, що виробник продукту, він цікавиться і реалізовує ті побажання науковців, виробничників. Це є дуже добре. А що ви ще запитували? Про Петіоль Про. Чи вдалося вам вже користуватися, чи ще не починали в зв'язку з тим, що ще не сезон? З Петіоль Про ще ми не проводили так тісно, тільки на етапі тестування це все було. Тобто ми попробували, що смартфон наш трошки були проблеми, тут оновили смартфон і трошки це вже краще стало. І вже навесно думаємо протестувати з порівнянням, протестувати, вірніше, не цю програму по визначенню площі листової поверхні, а інші продукти по визначенню хлорофілу. І порівняти покази, які видасть програма, із традиційними нашими методами визначення хлорофілу, які ми використовували в садівництві. І там, дивіться, там буквально декілька днів назад ми також запустили ще один модуль, який, він називається Fractional Vegetation Cover, тобто фракційний вегетаційний покрив, але я не знаю, треба подивитися, як коректно він перекладається. Суть його полягає в тому, що ви наводите смартфон над рослиною, і ви ніби бачите його зображення зверху, і ви бачите, саме можете побачити площу зеленої поверхні, от як ви дивитесь на рослину зверху. І причому і ви можете калібрувати також, тому що, наприклад, якщо ви бачите там, от є обрис вашої рослини, але якісь є чорні ще пікселі, то ви от на них натискаєте, і цим самим ви додаєте новий семпл, і аж до кінця, коли ви повністю отримаєте повний зелений контур. І потім цей повний зелений контур, він вам покаже
індекс, індекс зеленості, але от саме з висоти. І от ми знайшли те, що оцей фракційний вегетаційний індекс, він є, він в принципі корелює до цього індексу листєвої поверхні, який вимірюється за рахунок вимірювання цих багатьох-багатьох цих листочків на площі 1 квадратний метр. Я так собі передбачаю, що це стосується невеликих за розміром рослин, так? Польових або овочевих. Ну, якщо це пристосувати до садівництва, то це може бути цікаво у розсадництві для вирощування рослин з насіння. Коли вони ще тільки починають, вони невеличкі, то тоді так можна. Це є такий показник, називається площ, загальна листова поверхня. Ми його використовуємо, тільки використовуємо, він такий розрахунковий. Тобто кількість листя множиться на площу листя, ну і на кількість рослин на одиниці площі. Чи це один метр квадратний, чи це гектар. Найчастіше ми користуємося гектаром. Перераховуємо на гектар. Це буде, було б цікаво стосовно таких низько малооб'ємних рослин. Бо якщо говорити про сад, то це дерева досить високі, найменше це 2,5 метри висотою, а діаметром це може також бути до 2,5 метрів. Вже на висоту витягнутої руки не вистачить. Треба так, дійсно дрон брати, чіпляти смартфон на дрон і над деревами злітати. Єдине, що розумієте, в чому тут от особливість Петіоля Прочі? Він же робиться в режимі реального часу, і цим самим, так, я з вами згодна, що він буде корисний саме для маленьких рослин, які можна от прямо тут от підняв у цьому в маленькій якійсь, однією рукою навіть потримав і поміряв. А звичайно, коли це великі рослини, ми це не можемо робити. Але я ж кажу, що в чому плюс? Тому що, наприклад, коли у вас є літає дрон, і він робить самі зйомку із аеро, не з аеро, з повітря робить зйомку, то він же все вам не передає в режимі реального часу. Тобто він робить зйомку, потім він зробив зйомку, ці фотографії, потрібно їх десь далі обробити. І зазвичай це значний об'єм інформації, який обробляється теж там певний час. Тобто по факту вже ці дані, які прийдуть до вас через один, два, навіть інколи 5 днів, вони вже трішки будуть застарілими. Тому що і от, я не кажу, що, звичайно, дрони, вони мають широкі спектр застосування в сільському господарстві, однак оцей режим, цього, що називається режим реального часу, він дуже важливий, тому що от є зараз, ви можете це поміряти, через годину ви можете поміряти, а от, звичайно, коли культури великі, треба саме робити зйомку з дрона, або навіть робити ці зйомки з космічних спутників, то ця сама проблема існує, що існує все-таки часова затримка, і воно але це можливо теж колись воно буде вирішено, але зараз ми фокусуємося хоча б на тому, що ми можемо вирішити з нашим смартфоном, і то вже добре. Добре, Володимир Павлович, розкажіть ще, будь ласка, які ще от інновації ви використовуєте під час ваших практичних занять, під час ваших якихось польових робіт, які ви робите зі студентами, тобто чи використовуєте ви ті самі дрони, про які ми тут вже говоримо півгодини? Чи які ще засоби, окрім Петіоля, і, можливо, ще щось? Ну, в саду в нас є метеостанція. Це датчики розміщені на різній глибині в ґрунті, на різній висоті в кроні дерева, які можуть показувати температуру, яка важлива всередині крони навіть. Може бути. І використовується прогноз, скажімо так, погоди, і як можна потім впливати, використовується цей прогноз в захисті рослин, і там дивиться в поливі, як водозабезпечення, як прогнозувати водозабезпечення. Використовуються тензіометри в саду. Тож ми не використовуємося, це
прилади для визначення вологості ґрунту. Вони також там датчики встановлюються на різній глибині, і так можна спостерігати, коли слід проводити поли, скажімо так. Так, що ще? А зазвичай наші заняття зі студентами, особливо практичні, це завжди в саду безпосередньо контакти з рослиною, навіть частково такі теоретичні заняття ми також можемо проводити безпосередньо на об'єкті. Це сприяє те, що наші насадження знаходяться в безпосередній близькості від навчальних аудиторій. Це буквально 10-15 хвилин переходу, і ми вже на об'єкті. І, або навіть якщо є потреба, то це можна замовити в університеті на певний час автобус, сідаємо в автобус і їдемо в підшепне господарство, яке тут розміщено біля університету. Це в межах 50 кілометрів так навколо Умані. Ми це можемо робити. Через те студенти наші постійно на вістрі часу, всі новинки, які ми не можемо дати, бо через об'єм, так, то ми їх можемо показати у успішних підприємствах, наприклад. Бо якщо повертатися до розмови про дрони, то в нас нема. Це все-таки в нас не прибуткова організація, і такі великі покупки – це є складним. Але можна співпрацювати із тими господарствами, яких вони є, наприклад, і показувати ці прилади. Ну, зокрема, сучасні які машини, да? У розсадності зараз це пік комбайн для викопування саджиць. До того часу це був плуг якийсь там, потім його вдосконалили, активний робочий орган. А тепер це комбайн, який просто підкопує саджанці, захоплює їх у спеціальний транспортер, подає на майданчик спеціальний, знову там проводиться зв'язування рослин. Ну, тобто, набагато простіше. Звичайно, це також дуже дороговартісна техніка. Їх у нас немає, але є в господарствах, з якими ми співпрацюємо. Також студенти їх можуть бачити. Це таке. Так, автоматизація, вона підвищує значно продуктивність, але вона дійсно коштує значних, потребує значних інвестицій. Звичайно, я розумію, що поки що бюджет, який надається, це ж університет фінансується з державного бюджету. Державного бюджету, так. Я розумію, що так. Ну і госдоговірна тематика у нас також ведеться, це вже безпосередньо з господарствами. Заключаємо договора і далі ці фінансові питання вирішуються. Деякі ні. Плюс вашому продукту, що ви все-таки наважилися для деякої категорії ваших клієнтів, скажімо так, дозволити безкоштовну версію. Це особливо для студентів це дуже важливо. Вони не можуть зі своєї стипендії виділити там тут часто гроші, а тут безкоштовно вони можуть користуватися. Це великий плюс. Дякую вам за це. Володимире Павловичу, дякую за цей позитивний відгук про нашу програму щодо програму це назвали Petiole Pro для університетів. І я, до речі, розміщу знизу під цим відео посилання на цю програму, тому що там, по суті, треба це ж заповнити форму, і будь-хто, хто є студентом, аспірантом, науковим працівником, може отримати доступ до Petiole Pro безкоштовно. І я рада, що вже в Україні починають теж. Бо загалом, я скажу вам, у нас більше, я не знаю, 90% заявок, це, звичайно, не з України. І от уже там є декілька, я не знаю, до 20 людей з України, які вже також подалися на ці
на цю програму, щоб отримати Petiole Pro безкоштовно. Я надіюся, що цих людей буде збільшуватися кількість. Тому що насправді, ну це ж ми розуміємо реалії українські, тому що ми прекрасно орієнтуємося в тих умовах, в яких перебувають заклади освіти в Україні. Ми розуміємо, наскільки там просто ці кошти, їх дуже важко розподілити на якісь основні статті, а вже не кажучи про інновації, які зазвичай йдуть не основною статтею. І тому, звичайно, якщо ми зможемо ще якомусь студенту чи університету допомогти саме впровадити інновації, посилити продуктивність свою, то ми з радістю це зробимо. Дякую вам за такий позитивний відповідь. Будь ласка.